Традиційні святкові застілля не кращим чином впливають на загальне самопочуття людини. Про які правила харчування забувають українці під час зимових свят, розкаже головний гастроентеролог Миколаївської області. Українська кухня вражає різноманіттям страв, тому чималий вплив на традиції харчування мають національні особливості, але рекомендації лікарів нескладні. Должно бути дві треті раціону рослинне проскажіння. Одна часть це білкова, і половина це жирова. Найкорисніші рослинні жири, сиродавлені першого віджиму. Серед тваринним найкраще є вершкове масло, проте лише натуральне. Оказу сливочне масло являється прекрасним пластичним елементом для заміщення поражених мембран печені і мембран тонкого тлустого кишечника. Сніданок українця – перший, найкалорійніший та найважливіший прийом їжі. Ідеальний завтрак – це яєчниця стара, добра, тільки не на росітельних жирах, а на сливочному маслі, так? і гречнева каша. Це єдина каша, яка не генетично модифікована, але вона відновлює роботу тонкого і толстого кишечника. Обід має бути менш калорійним за сніданок, а після 14-ї години взагалі варто переходити на овочево фруктовий раціон. Бажано у сирому вигляді. Є біоритми роботи кожного органу. І робота кишечника якраз після 8 часов вечора, тому кисломолочні молочні продукти треба приймати во вторую половину дня. Питний режим вода не більше 150 мл за один прийом та на солодкі компоти. Приймати їжу щодня та особливо під час свят, краще не поспішаючи, наприклад, насолоджуючись сервіруванням. Тоді ризик переїдання суттєво знижується. Якщо все ж таки не втрималися від кількості страв на святковому столі, то наступної доби варто взагалі відмовитись від їжі. Екстромер, це має бути те, що має прийняти прийнято, що безврідна Це фермент. Любові на основі панкретіна чим більше, тим лучше. Ну і, звісно, якийсь спазмолітик. За визначенням ВООЗ, здоров'я це не лише відсутність хвороб, це стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя. Тому їжа та вживана рідина одні з найважливіших складових гарного самопочуття. Ганна Бадяна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.